Не реагувати на вибухи та постріли і злагоджено відпрацьовувати бойові завдання. Українських військових тренують в умовах максимально наближених до реального бою і навчають оборонців поблизу білоруського кордону. На вишколах побувала наша Яна Танчак. Далі її матеріал. Психологічна смуга перешкод – тут все максимально наближено до бойових умов. Так військовослужбовці тренують не лише фізичні навички, а й моральну стійкість. Бійцям треба пройти дистанцію і взяти висоту. Перед смугою перешкод – останні приготування і настанови. Слухайтесь нормально інструкторів. За межі коридорів не вилазьте, тому що будуть деякі моменти. Ви це все побачите по полосі. А також грим. Щоб максимально не виділятися на фоні нашої природи. Тут військові із бойовим досвідом і без. Ми ще так особо не воювали. Ми були в бойових діях, але як нам розповіли, це буде тренування. Це буде тренування для 3 груп. Для нас і для 2 інших. Поряд з хлопцями – інструктори. Наша задача – допомогти іншим військовослужбовцям пройти цю полосу, психологічну полосу, щоб вони хоч мали якесь уявлення про те, що може бути. Задача не те, щоб, як сказати, заганяти людей, а просто показати їм і навчити хоча б чого. Звичайно, стріляємо, щоб воно було більш приближене до бойових дій, які в майбутньому, звичайно, щоб не застали їх, але різне може бути. Головне завдання бійців – правильно реагувати на вибухи, постріли, вогонь та воду. Ця полоса, вона передбачає виконання вправ з тактичної підготовки. В комплексі цього заняття проходить і зачистка здані, подолання перешкод, знищення ворога, штурм підрозділу противника, а саме взводних опорних пунктів його, а також подолання перешкод на пагорбах, пересічення місцевості і евакуація поранених, надання допомоги пораненим. Чудово. Схоже дуже до реальних бойових дій. Дуже добра робота інструкторів з деморалізації підрозділів. Так доволі непогано. Вони так пресують, так? Це їхня задача. Вони виконали її відмінно. Ми прийшли достойно. Найскладніше – це, безумовно, психологічна складова. Тобто постійні вибухи, шум інструкторів. Найлегше те, напевно, що ти працюєш в колективі зі своїми хлопцями, які достойні люди і можуть виконати свою достойну роботу. І таких тренувань треба більше, кажуть командири, бо дуже важливо, щоб військовослужбовці під час виконання бойового завдання працювали злагоджено. У нас десь 70% ті, що мають досвід бойових дій, але дані тренування – це для всіх військовослужбовців дозволяє провести злагодження малих піхотних підрозділів. Це в складі відділення. Командири відділень відпрацьовують задачі зі своїми відділеннями. При цьому вони набувають морально-психологічної стійкості, фізичної витривалості. І саме головне – це дії в складі свого підрозділу. На тренуваннях привертає увагу всіх ось цей собака. Його звати Аїд. Він служить в аеророзвідці. Пес тут не просто так. Його теж тренують звикати до гучних звуків. Поки він трохи боїться, розповідає його господар, в якого теж позивний Аїд. Він привчається до них. Спостерігає, звикає до звуків. Його нюх і слух краще, ніж у нас. Так що він дуже нам допомагає, якщо ми стоїмо в постах або в нарядах. Таку психологічну смугу перешкод мають пройти всі бійці, які в підпорядкуванні об'єднаних сил. Для того, щоб бути психологічно готовими до ведення сучасного бою, необхідно якісно готуватися. Тому психологічно людина має спокійно реагувати на підриви, на стрільбу, і за таких умовах має швидко приймати рішення командир відділення, розрахунку, екіпажу, вести за собою людей. Основна мета є, щоб командир відділення вправно керував підлеглими. За умов, наближених до бойової, тут справжні міни, справжній тротил, справжній вогонь, справжній дим, все справжнє. Навчання проходять поблизу білоруського кордону. Зараз загроза з північного напрямку наземних дій ворога, вона низька. На території Республіки Білорусь перебувають російські війська. Була здійснена до цього ротація, частина цих сил була виведена. Зараз є інформація, що на території Білорусі залишились на 4 полігонах наметові містечки для того, щоб прийняти додаткові сили. Ми відслідковуємо обстановку. На даний час ситуація стабільна і контрольована. Нині ситуація контрольована, а якщо ворог таки наважиться піти з півночі, українські бійці готові будь-якої миті дати відсіч. Яна Танчак, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.